Повертаємось з вами для перегляду третього матчу 10-го ярового дня між командами першої АйТі. На теперішній час гравці Девкому розділяють заключну сходинку. Віталій Яворський дав можливість проявити себе. Віталій назад. Так Меджик тримає, Кічало пробиває, Кшевецький, перший сейв у зустрічі, добивання, м'яч у сітці, 1-0 на користь. Техмеджік Олег Лисий записує своє приєднання. Виконувати. Удар від Мостикаша. Все, Волод Лисичук виносить його. Все. Не встигнуть розіграти цю атаку, але ні. Удар і м'яч у світі 1-1. Як же легко. Чудово Девко спрацював у цій ситуації. Шко. Видить у нас вула Кічало, як же здорово розбирається і шапочкою. Кічало! М'яч у сітці! 2-1 на користь Техмеджік. Яскравий гол від 16-го номера команди. Чудово, зараз виходить Семенов. Можна було котити на Демчука. Васко, Демчук! Не зумів у цій ситуації 21-й номер вистрибнути раніше, ніж у цій ситуації підопічні Ярослава пискає м'яч у сітці. 3-1. Яскравий гол. Манде, колись мені дуже імпонував французький Ліон. Зараз Семенов у відборі. Семенов пробиває, Кшевецький парирує. Удар суперника. Вилітає частенько за межі майданчика і змушені організатори працювати зі своїми діями. Удар з лівої невдалим був від Демчик. Можливо, зараз вдасться, пробиває. Потрібно виконувати цей розіграш. Чука. Зворотній пас на Савчука не пройшов. Семенов, Савчук! З лівої пробиває, м'яч не влітає у сітку, скільки кшиве. Забитих та пропущених м'ячів матимуть перевагу, але це в самому матчі 10-го ярового дня між командами першої АйТі ліги. Техмеджік набрав 9 пунктів. Також сьогодні буде дуже залежати від Кайндгіку, якого залишається 8 очок. І для іншої когорти команд. Ну, для Девкому ще нічого не втрачено. Давайте буде важливо десь забити другий м'яч, але і не пропустити у відповідь. Це Волод Лисичук врятував після Данича. Володимир Гриник сьогодні, як ніколи, дуже сильно нервує. Можливо, десь посперечався з Ярославом Піськом. Чи дуелі вже записати керманичем обох команд. Мастикаш, непогано, можна котити, вирішив сам пробити. Положення. Куди вилетів м'яч, тим не менш розіграш вдався Неса нагнітати. Ворота суперника, який пас на Семенова розрізав своєю дією. Меджик грає весь колектив. Звичайно, тут можемо віддати як Юрію Венгеру належне, так і все. Чи хто дати зброї, він спілкується десь з Іваном Вишиваним, скористаючись своїми секундами. Можливо, разово наголошував на таких постатях, як Павло Гусєв та Петро Андрущак. Ну, цих два виконавці, як на мене, дуже чудово. Зараз удар від Демчука, нарешті він свого досягає. Ну, Андрій наразі у ту символічну збірну, яку я малюю перед своїми. Щоб наша розмова перейшла не у монолог, а якийсь конкретний діалог. Удар по воротах, шапочка зараз Лисичук. Чудово зіграв м'яч. Символічну збірну, але пропустив через травму кілька матчів. Удар по воротах. Ну чому Колесник не пробував сам? Не проти нього протягнув. Ну можна було давати на Колесника. Вирішив сам шапочка. Все, Волод Лисичук. Віддає передачу на правий край. Семенов котив у порожні ворота, але не влучав. Можна було просто влучати у один з кутів і на цьому робити рахунок ще більш переконливішим. А так у нас має свисток. 4-1 на користь підопічних Ярослава Писька. Сьогодні за його клуб забивали спершу Олег Лисий.